зараз дійсно відкрився вже сезон, повністю в розгарі сезон кавунів і динь. Так що можете купувати кавуни, які продаються, везуть в основному з Херсона. Кавуни якісні, солодкі, соковиті, пісочні, так як то кажуть, так як люди люблять. І дійсно перевіряють наші спеціалісти всю продукцію, кожну партію, яка приходить на ринок. І перевищень норм нітратів немає. Десь в середньому 20-30 мг на кілограм у кавунах при нормі 60, і в динях десь 60-83, наприклад, так, у динях при нормі 90. Тобто споживачі можуть бути спокійні, перевищень немає, от хай споживають. Так на глаз ні один чоловік, навіть агроном навіть не може сказати, що він без нітрату. То, що там царапини якісь, ну це об борта машина, коли їде. Вже ж, в принципі, грузять 20-22 тонни. Так ні один чоловік не скаже, що він або нітратний, або безнітратний. Тільки аналіз. Зараз я вам покажу. От, наприклад, норма 60, 35 – це арбуз. Норма 90, 70 – це диня. Тобто, в принципі, от, норма 60 – 47, норма 90 – 86. Вот. Это дыня, это еще начало было дыня, так вот, норма 90-87. То есть ниже нормы все, вот, норма 60-42, 90-58. То есть все контролируется? Все, конечно, так. Без этого никак, без этого я бы и сам не продавал бы. Почему? Потому что есть разная категория людей, есть беременные девушки, есть... Например, детям кто берет, есть там со здоровьем у кого проблемы. То есть нельзя. Зачем из-за одного арбуза или дыни себе проблемы, да, потом людям проблемы. А как выбираю? Много лет уже покупаю этого мужчины и никогда не жалуюсь. Никогда. Я не знаю, откуда он привозит. С Узбекистана, с Херсона, но всегда. Арбузы всегда смотрю вот здесь, чтобы как бы, ну, большая. И по звуку. Все. Ну, это такой мой выбор. Я не могу объяснить. Такой должен быть как звонкий. Ну, я его не нажимаю, не калачу. Смотрю здесь на жопку и звук, и все. Арбузы зараз нітрати нижче за норму. Лабораторія постійно контролює та перевіряє. Арбузи дуже смачні зараз. І сорт Наполеон. Якщо арбуз так дзвонить, він дуже-дуже смачний. Через день. Постійно постійно відбирають арбуз і йдуть його перевіряють, і потім приносять. Ну, з арбузами проблем в цьому році зовсім не було. В самому початку диня трошки перевищало, а зараз теж качество дуже гарне.